та весова категорія. Ведь на цьому чемпіонаті Європи вже перемагав. Повторим номером, да, я так розумію? Ні, Олександр Хижняк. Звісно, функціональне состояние. Олександр Хижняк, останні 10 секунд. Прекрасний перший раунд за Олександром. Все правильно ти сказав, взагалі не відступає Сашко, аби вистачили його на 3 раунди, і там вже набив. Це якраз підказки тренер у серпні. Буде 23. Так, ну. Так, у 2016-му працював над захистом Олександр Хижняк. Дав він Іхомухову попрацювати у цьому раунді, ну що туди достукатися до Хижняка не може. Ви чуєте, як Харків підтримує. 10 секунд второго раунда. І під крики болельщиків оба боксера активізуються. Но... Майже удар в потилицю. Ну, що страшного. Ну і тут знову ж таки. Не треба вже... розворачуватися спиною, знаєш. Хороших два апперкота. И для того, кто наступает, и для того, как поется в наших гимнах, проводят поединки. 2 хвилини до завершения пробивает Олександр Хижняк. Знаете, мира в Гамбурге. Так, але и у нас последние 10 секунд. Саша наступает. Саша бьет и бьет очень точно. Ох! Нема падіння, рятує рефері росіянина. Під падіння, и на цьому все. Ну і посмішка Олександра Хижняка. Олександр Хижняк іде у півфінал. Наші аплодисменти Саше, боксеру із Полтави. Красавець, не просто виграв. А пішов далі. Це емоції Олександра Хижняка і демонструють, ось такий і є його бокс. Ось ця емоційність у нього є і в настроєнні. Парень в настроєнні, причому в якому. Не просто, да, виграв, підняли руку. Кайфує, по-другому не назовеш. Ну так і должен бути таким чемпіон. Якщо у тебе серце воїна, то ти должен бути жадним к победі.